Російські війська завдали артилерійських ударів по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Руйнувань та загиблих внаслідок обстрілу немає. Ремонтують розбиті будинки. До понівеченого обстрілами Первомайського, що на Миколаївщині, повертаються люди. Набори теплих аксесуарів та одягу бійцям на передову шиють миколаївські волонтерки-швачки. Подробиці далі. Війська Російської Федерації в день 15 січня завдали артилерійських ударів по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Про це повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Обстріл стався о 13:50. Зафіксували влучання за межами населеного пункту Куцурубської громади. Руйнувань та загиблих внаслідок обстрілу немає. В суботу, 14 січня, під час чергового масового обстрілу противник намагався влучити в об'єкти критичної інфраструктури по всій Україні. Це підстанції та інші цілі. Про це під час брифінгу в «Укрінформі» розповів Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Ще однією ціллю став житловий будинок у Дніпрі. Туди влучила ракета Х-22. Для обстрілів півдня України росіяни використовують ракети С-300 та, на думку Юрія Ігната, С-400. Це, от, власне, почали ми з ракети Х-22, їх було 5, декілька запустили з району Курська. От, власне, ця, що влучила в Кременчук, в Дніпро, це була з району Курська запущена, з Курської області. Решта ж запускали з Азовського моря, з району Азовського моря. Далі ракети використовувалися традиційні, які вони використовуються, Х-101, Х-555 та калібр, а також керовані авіаційні ракети Х-59. Із 38 запущених ракет 25 було знищено під час цієї атаки. Знову ж таки, наголошую, що ракети Х-22, вже сьогодні, вже, вірніше, кілька днів ми про це говоримо, що ракети Х-22 неможливо збити тими засобами, які у нас є на озброєнні, незважаючи на те, що десь там у травні з'являлись, десь, може, помилково з'являлись ті повідомлення від певних органів військового управління на місцях. Авіація може атакувати ракетами Х-101, Х-555, це з району Каспі, знаємо, так, чи Волгодонськ. А далі тактична вже авіація, вона більше працює саме на лінії бойового зіткнення, де найбільше точаться бої, це на Бахмутському напрямку, також на півдні країни. Там застосовується вже тактична авіація, це і винищувачі, і штурмовики, і бомбардувальники. Ну, чи варто очікувати, ну, те, що противник, власне, почав застосовувати все частіше С-300, а також бачимо, що вже можливо і С-400 по наземних цілях. Це зенітні ракети, які призначені для протиповітряного бою, для збиття повітряних цілей, зокрема аеродинамічних цілей. Це літаки, гелікоптери, крилаті ракети та БПЛА. От він їх частіше все використовують від Харкова аж до Миколаївської області, і бачимо, що от були по Києву. Це говорить про що? Це свідчить про те, що мало у них балістики, це у них залишилось вже менше сотні іскандерів, за даними головного управління розвідки. Таким чином, противник намагається використовувати цей потенціал, тому що 300 ракет виготовлено чимало, вони є виробниками цих ракет, і ще на складах їх багато, от вони, власне, їх таким чином і використовують. Щодо С-400, ну, звичайно, це новий комплекс їхній, яким вони дуже пишаються, якому аналогів нет, і я думаю, що вони, можливо, будуть його, ну, менше застосовувати, хоча дальність у цього комплекса там сотні кілометрів. Від 24 лютого миколаївське комунальне підприємство «ЛУ Автодоріг» допомагає військовослужбовцям. Після кожного ворожого обстрілу виїжджали на місце події для усунення наслідків. Ми проводили роботу з оборонних укриттів, ми допомагали ЗСУ будувати блокпости, ми допомагали їм піщаними наметами. Ми допомагали їм технікою, вони у нас брали техніку, якусь повернули, якась досі працює, ну, у лавах ЗСУ. Тобто все, чим ми могли допомогти, ми робили.
ми робили заради нашої перемоги. Після кожного прильоту поначало роботала МЧС, і коли нам дозволяли вже зайти і розчищати ці завали, ми заходили і допомагали. Тобто в рамках тої техніки і тої кількості людей, яка нам дозволяє, ми допомагали на кожному завалі. Люди отримали дуже емоціональний шок після того, що вони побачили, але всі тримаються. За словами Віталія Шевченка, за час повномасштабного вторгнення кількість працівників на підприємстві зменшилась. До 24 лютого 2022 року працювало більше 100 людей. Станом на 16 січня 2023 – 63. Тещу придавило насмерть. Как-то так. Гараж пролетел. Тоже все снесло. Это так немножко накрыли, как могли. С той стороны гараж пролетел. Одна всю войну просидела, 16 квартир я одна, 90 год бабі. І ранена була в руку. Слава Богу, воєнні хорошо лечили, кожен день перев'язку делали і давали обезболюючі, все. Сильно зараз холодно. Оце не можу бачити, воно дрова збираю, деяку палочку знайду. І буржуйку топлю, поки наче й тепло. Дають допомогу брезентом, ми накриваємо криші. Там ще шифер привезли, будуть давати людям. Допомагає? Це? Да. Допомагає. Не затікають, квартири будуть цілі, сухі. Так що допомога є. Дякуємо, що допомагають трошечки, по чуть-чуть встановимося. Кулінарний батальйон «Жартома» називають свій загін жительки Веселинового. Сьогодні задача – близько 500 вареників із картоплею. Крім цього, і інші страви. Волонтери доставлять їх військовим на херсонський напрямок. 16 кілограм ми варимо каші різних сортів. 16, це 30-40 порцій каші. Дивіться, два відра від картошки, 4-відерну каструлю повну борща. І ми варимо, чесно сказати, я додому так... Не стараюся, як стараємося для них. Хоч часточку якусь їм, знаєте, з тепла і любові. Готувати їжу для військових тут почали наприкінці лютого 2022 року. Тоді збирались щодня. І пельмені ліпили, і лапшу місили. Лапшу качали кожен день. Кожен день. По 25 кілограм за день морожених. Заморажували вареники, по 25 кілограм передавали на фазан, тоді варили. По 25 кілограм за день. Нас там готували спочатку. Кормили. Хлопці стояли. Так, наші хлопці стояли. Чергову партію каш із м'ясом волонтерам передає Олександр. Готують вдома з дружиною. Загалом вже зробили та передали близько 1000 банок. Сіли, подумали, придумали і робимо. Хлопці не обіжаються, так що. Таке от чудимо. Чимось допомогти хлопцям треба. А що нашої пенсії? Вирішили, що такий варіант буде краще. Що можемо, те робимо. Руслан М'ясник працює у своєму магазині. Від початку повномасштабної війни робить тушонку та каші для військових.
Баночки закінчились, довелось опанувати нову техніку – реторт-пакети. Чули ми таке, що хто йде із ребят в розвідку, баночка займає багато місця в сумці, і треба було чимось її замінити. Оказується, технології ці є, просто я про них не знав. І от вже закупився цими пакетами і всім остальним інструментом. І все, так і працюємо далі. Ну, раз я тут, а хлопці там. Чи можу, тим допомагаю. Що зарабатую, влажую в оцю консервацію, та й все, отак. Підприємиця Валентина протягом 8 років допомагає військовослужбовцям. На початку повномасштабної війни товари з її магазину стали особливо актуальними для оборонців області. Нині жінка продовжує допомагати як товарами, так і збирати і купувати необхідні речі та прилади для українських бійців. З кожним разом, коли вони починають нас трощити, бомбити, більше всього хочеться допомогти нашим хлопцям на нуль, більше всього хочеться їм дати, щоб залишилось зупинити цю навалу, цю орду, яка плюндрує нашу землю, яка вбиває наших українців. Допомогу від всіх охочих організовано збирає Микола, член громадської організації «Веселинівська спілка патріотичних сил». Більшість волонтерів організації нині воюють. І зараз у мене в замовленні лежить, я там написав у Фейсбуці, два тепловізора на 79-ту бригаду. По тих, кого ми сьогодні обходили, вони обіцяли мені теж допомогти їх купити. Також в планах дві рації. І ще вчора дзвонили з Умані, ремонтують машину наші земляки. Вони через три дні будуть вертатися через Веселиново і теж мають список по інструментах, де ми сьогодні заходили у магазин. Скоріше всього, ми підемо до неї, щоб допомагали. Допомогу зібрану тут місцевий водій щотижня відвозить до Миколаєва, звідки вже інші волонтери доставляють підрозділам на Херсонському напрямку. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Такий вигляд мають форми перед тим, як їх заберуть швачки додому та зшиють з них ось такі вироби. В один набір входить шапка, балаклава, баф, рукавички, спідня, в'язані та флісові шкарпетки. Це йде байка, трикотаж. І так як зовсім кусочки вузенькі, то комбінуються навіть так. Тобто буває таке, що більш утеплені берці, а буває не сильно утеплені. От коли більш утеплені, або де вони багато бігають, то ребята кажуть, нам треба чуть потоньше носочки, так як ми біжимо. Коли вистачає матеріалу, який надають волонтери або швейні фабрики, то роблять ще й теплий одяг під форму. Коли матеріалів не вистачає, то виходять з ситуації так. З кусочків шьемо. Остаються випади від штанів. І ми після того, як бачимо, що вже можна зробити тільки в руках, зшиваємо між собою деталі і виходить піддьовна кофта, спідні під форму. І таке навіть є. Головне, щоб воно було тепле. От воно все флісове і тепле з начосиком. Так же саме у нас, ну так вийшло, жовта ткань. І немножко синій ткані, виходить отакі штани. В Донецький госпіталь звідси їдуть синтепонові ковдри. Застосування їм як покращену альтернативу термоковдрам з фольги знайшли евакуаційні загони, які транспортують поранених з поля бою. А от це сині, то всі наші одіяла. Так, хто у нас ще лежачий? От одеяло не накрыто. Для чего? Для того, чтобы кровь не сильно впитывалась и чтобы они легко потом стирались. Они должны быть очень легкие, чтобы они очень быстро сохли. Кількість виробів, які відправляють на фронт, ніхто не рахує. Видають комплекти, ковдри, матраци та інше, згідно із заявками, які надійшли раніше. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.